Олексій представив мене колективу керівникам територіальних підрозділів, заступникам. Планую, ну, звісно, спочатку треба якийсь невеликий час, багато часу мені ніхто не дасть, подивитися, як працює з урахуванням специфіки регіону поліція в містах і сам ГУАП. А далі вже будемо виконувати ті задачі і цілі, які наставить керівництво Нацполіції, міністр внутрішніх справ. І розставляти пріоритети. Ну, для мене особисто основний пріоритет – це довіра населення до поліції. На жаль, є в наших рядах багато моментів, по-різному можна критикувати, але я знаю, як кажу, що поліція і люба структура – це соціальне суспільство, соціальне общество. І в любої організації, структурі ми всі знаємо, що є нормальні люди, адекватні, працьовиті, завзяті, відповідальні, рішучі, а є ті, які там намагаються пересидітися, заховатися за плечима, просто там ситуацію по-іншому там якось трактувати. Ну, в даному випадку у нас закон України, це кримінальний кодекс, кримінальний. Ми його можемо трактувати тільки так, як він написаний.